На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». Вітаю вас сьогодні про найважливіше та найцікавіше за 7 днів. В одній програмі ви побачите. В Коломиї відкрили оновлену військову частину. В Коломийській лікарні відкрили оновлене урологічне відділення. Рекорд встановлено. Виступив хор «Велетень». Одночасно заспівало 775 людей. В нашому місті відкрили світломузичний фонтан. Найбільший яблучний пляцок в Україні. Такий рекорд зафіксували в Коломиї. В нашому місті тепер є пам'ятний знак першодрукарям. Фестиваль «Артвізія» знову відбувся в Коломиї. Бойовий прапор з рук президента, 10-та гірсько-штурмова бригада, яка дислокується у Коломиї, отримала бойове знамено. Прапор освятили і вже найближчим часом його відвезуть у зону бойових дій. Окрім цього, на території військової частини освятили приміщення штабу. Напередодні тут зробили капітальні ремонти спільними зусиллями бюджетних коштів та меценатів. З нагоди 25-ї річниці Незалежності України у столиці провели урочистості. Верховний головокомандувач Збройних сил України президент Петро Порошенко особисто вручив бойові стяги командирам бригад. Отримали бойове знамено з рук президента і військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовий стяг до місця дислокації Коломиї привіз командир бригади, герой України полковник Василь Зубанич. І своєю працею, своїм трудом, а навіть деякі своїм життям наші військовослужбовці здобули цей стяг. У складі бригади 8-й і 24-й батальйони сухопутних військ України, батальйони «Айдар» та «Донбас». Наразі більшість особового складу перебуває у зоні антитерористичної операції, розповідає командир бригади Василь Зубанич. Наша частина, не проіснувавши року, сформувалась, вибула в зону АТО. Досить на такий важливий напрямок, успішно виконує бойову задачу. Не обходиться і без втрат на передовій. На жаль, бригада понесла втрату. Це загинув нещодавно заступник командира бригади з протиповітряної оборони майор Лісняк Денис Ігорович. І в тому числі його трудом, його старанням, його зусиллям і решта військовослужбовців ми здобули цей бойовий стяг. Освячення прапора та військового штабу – це перша масова урочистість у частині, розповідають військові. До дійства готувалися ретельно і, безумовно, по-військовому. Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я! Після духовного благословення владик Юліана та Василія прапор освятили. Вже незабаром його відвезуть у зону бойових дій. Благословляється, освячується прапор, який зроблений до вся Україна. Хай Господь благословить місію наших солдатів, офіцерів і нашої влади. 10-та окремо гірсько-штурмова бригада – тактичне формування сухопутних військ Збройних сил України оперативного командування «Захід». У жовтні минулого року її сформували у Білій церкві. Коломию обрали місцем базування. Розмістити військовослужбовців вирішили у приміщеннях старої військової частини. Ці казарми збудували ще австрійці. Однак ця територія була в жахливому стані. Усе поросло чагарниками та руйнувалось. Але спільними зусиллями за роботу взялися військові, влада, меценати і волонтери. Роботи ще є вдосталь, однак результат вже очевидний. У казармах замінили вікна, облаштували санвузли, відремонтували фасад приміщення адміністративного штабу військової частини. Масштабні ремонтні роботи здійснювались фактично усією областю, каже заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Валерій Крецул. Наразі ремонт коштує понад 4 мільйони гривень. Ми всі повинні допомагати нашій армії, і прикладом такої допомоги є цей об'єкт. Адже коли його починали, ви більшість бачили, який він був, в якому стані. І зараз любо й мило подивитися на цей об'єкт. Сюди залучено понад 4 мільйони і бюджетних, і небюджетних коштів. І ми будемо ще допомагати цій військовій частині для того, щоб завершити повністю всі роботи, які тут ще потрібно доробити. Однак найбільше до ремонту долучились саме місцева влада та меценати. Я особисто і особовий склад бригади дуже вдячні всім громадянам
Коломиї, які приймали участь у відновленні цієї будівлі. Ми дуже вам щиро вдячні. Наша допомога, той наш обов'язок, який ми маємо перед ними, штаб, де вони зможуть працювати. Це невелика та краплинка, яку ми змогли від себе зробити той внесок для того, щоб наші військові потужності, які на протязі останніх років руйнувалися, потихо, день за днем відновлювалися. Влада сьогоднішня і меценати, наші волонтерські організації, мусимо зробити все, щоб вже сьогодні можемо сказати, наша 10-та гірсько-штурмова бригада мала найкраще місце дислокації. Військові спільно з місцевою владою ще мають чимало спільних планів. Найперше – це завершити відновлення частини. Далі планують відремонтувати так званий офіцерський гуртожиток. Є ще й інші перспективи, ділиться міський голова Ігор Слюзар. Сьогодні Коломия вже зайнялась соціальними проектами, передбачаючи повернення в Коломию військовослужбовців. Ми сьогодні думаємо вже про мирне ваше життя. Садки, школи і житло. Я не хочу пустих обіцянок робити, але не дарма тут є і голова бюджетної нашої комісії. І я буду пропонувати депутатам міської ради придбати 2 квартири вашим військовослужбовцям за рахунок міського бюджету. Я думаю, вони всі підтримують, як і підтримують кожен раз фінансування тих робіт, які ми проводимо на території вашої частини. Військові жартують, як театр починається з вішака, так армія починається зі штабу. Тому освячення саме цього адміністративного приміщення можна вважати урочистим відкриттям військової частини у Коломиї. У нас сьогодні подвійне свято заключається в тому, що ми відкриваємо перше приміщення, перший наш штаб, першу будівлю, яка дійсно засвідчить те, що пункт постійної дислокації буде в місті Коломиї. Також полковник Василь Зубанич передав від Міністерства оборони медаль за сприяння Збройним силам України ветерану АТО, заступнику міського голови Богданові Федоруку. А командування і особистий склад бригади привітало місто із 775-літтям та 25-ю річницею незалежності України. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Ще одна шана лицарям Небесної Сотні та героям АТО. На Косівщині встановили пам'ятний знак нашим захисникам. Подружжя пенсіонерів села Трач самотужки власним коштом встановили в рідному селі меморіал українським захисникам. Наших журналістів теж запросили на урочистий захід. Василь та Марія Грицики живуть душа в душу от уже 56 років. Життя складалось по-різному. Виховували дітей, працювали, тримали господарство. І як годиться у старших людей, відкладали собі копійчину з пенсії. Мовляв, на смерть, щоб зайвих клопотів рідним не створювати. І мали ми гроші на машину, все забрав туди Союз. Тепер ми складали гроші собі на пам'ятник, на похорон. І ні грошей у трону не заберу. Сім'я Грициків завжди активно долучалась до громадського життя села. 25 років тому, у перший день незалежності, пані Марія була однією з ініціаторок відкриття символічної могили воїнам УПА. Відтоді її патріотичні погляди лише з кожним днем посилюються. А коли розпочалися події Революції Гідності, щодня допомагала майданівцям. Ми давали гроші на Майдан почався. Ми виділи, як цих хлопців катували, розбирали, як вони то били, як катували, мені серце рвалося. І ми так цілий час давали ці гроші. Пішно по 100 гривень. Це для нас ноль, а тільки нас є, якщо ми так всі, було б все добре. Пан Василь каже, з дружиною живеться цікаво. Саме вона подала ідею зведення пам'ятного знаку героям сучасності. Мені така патріотка супруга. Вона керувала могилою, хрестою. Марія Грицик прочитала у газеті про встановлення пам'ятника героям АТО і Небесній Сотні на Снятинщині. Тоді вирішила, зекономлені роками гроші з пенсії повинні піти на добру справу. У газеті було фотографія. І ми так подивились і порадилися. Кажемо,
маємо гроші, ми ще, може, прожиємо, що собі устараємо. Ми собі від своєї душі, від свого серця, від своєї совісті це зробили, аби мали пам'ятку і ми, і наші діти, і правнуки, і хто живе на цій околиці. На увесь постамент витратили чимало коштів – 30 тисяч гривень, кажуть грицики. Пішло 30 тисяч, розбили, але це чепуха, як кажуть. Ми собі ще, як будемо жити. Ми ще й не лишилися без копійки такі. Пам'ятний знак встановили у центрі Трачам. Наразі один уродженець села захищає батьківщину на сході, розповідає сільський голова Роман Яремійчук. І на наших селах за радянської влади не спромоглися побудувати, навіть не поставити хрест тим, хто загинув у Другій світовій війні. А знайшлися таких двоє пенсіонерів, які пожертвували своїми грошима, пожертвували і відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні і учасникам АТО. Запросили на урочисте відкриття і воїнів АТО з усієї Косівщини. Вони кажуть, такі вчинки від простих людей на мирній території – найкраща підтримка на передовій. Якби не ви, якби не місцеві жителі, то не знаю, якби ми там були на війні, тому що влада, як постійно говорить, що вона нам допомагає, але, зокрема, ми тепер вернулися з зони антитерористичної операції, на передовій старі війська, стара техніка, нічого ніхто, на парад виходить нова, а на лінії соприкосновення стоїть стара. Порошенко робить паради, якби не ці паради, то не було б цих Іловайського котла. Місцеві кажуть, такий пам'ятник необхідний у кожному українському селі, щоб подвиг героїв не забули наступні покоління. Для того, щоб люди, коли будуть проходити поруч, завжди пам'ятали про героїв Небесної Сотні. І треба пам'ятати, щоб наші діточки пам'ятали, щоб не забували, вшановували завжди їхню пам'ять. І серце плаче, і серце болить за тих воїнів, які зараз там, аж душа плаче. У День Незалежності пам'ятник урочисто освятили. Вшанувати героїв прийшли небайдужі мешканці, а дітки місцевої школи підготували для усіх мистецький вечір реквієм. Із Трача Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. В Коломийській лікарні відкрили оновлене урологічне відділення. Поточний ремонт приміщення тривав від квітня. Гроші на ці потреби виділили з бюджетів міста та району, а ще долучилися благодійники. Урочисто освятили та відкрили урологію в День Незалежності. Як годиться, усі гуртом молилися, говорили добрі побажання та оглядали новенький відділ. Ремонт урологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні розпочали у квітні цього року. На поточні роботи виділили 800 тисяч гривень з районного та міського бюджетів. За ці кошти відремонтували основні робочі приміщення. Гроші дали також і благодійники. За їхній рахунок оновили палати. Відкривали оновлену урологію урочисто в День Незалежності. Святкування розпочалося з молитви і благословення владик Василя Івасюка та Юліана Гатали. Медицина – це є один з важливих стовпів укріплення незалежності української держави. І сьогодні, на 25-му році нашої незалежності, направду ми з великою радістю благословимо молитвами за вашою участю відділення урологічне Коломийської центральної лікарні. Ви вклали дуже багато зусиль, коштів, молитв. І ми всі прекрасно розуміємо, що будь-яка хвороба – це, звичайно, як наслідок гріха, гріхопадіння наших прародичів. Господь, який любить кожного з нас, тому що ми його творіння, не хоче, щоб ми страждали, хоче, щоб ми жили щасливо, в єдності з ним, спілкуванні доброму один з одним, творячи добрі справи. Тому Господь благословив прекрасних людей, яких ми називаємо лікарі, які є знаряддям в руках Божих, в лікуванні тих чи інших недуг, які, як я вже сказав, є наслідком гріха. На відкритті були присутні заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк, міський голова Ігор Слюзар, голова райдержадміністрації Любомир Глушков, голова районної ради Роман Дячук. Я переконаний в тому, що пацієнти, які будуть сюди потрапляти, будуть мати тут і добрі умови, і добру опіку. І ми в обласній програмі медицини ще в цьому році передбачаємо
які будуть в тому числі направлені і десь на покращення матеріальної бази районної лікарні в Коломиї. Ну, це понад півмільйона гривень буде направлено ще в цьому році. Дуже хочеться вже довести до кінця і виключити сповідження поліклініки, яка поруч тут знаходиться. І теж в цьому плані спільно з народними депутатами, зусиллями дуже багатьох людей нам вдається якісь кошти добувати з державного бюджету, отримувати, щоб нарешті здати в цей об'єкт. Розуміємо, маємо багато, вибачте за слово, гріхів перед медиками, які зараз мають певні проблеми з заробітною платою і всім решта. І сподіваюся, що ми зможемо теж їх подолати. Коли я відвідав нашу лікарню, оглянули урологію і лорні ділення і подивився, в яких жахливих умовах, як працювали медики і в яких умовах перебували наші пацієнти. Це ще був той залишок того Радянського Союзу, оскільки в основному лікарня вже була відремонтована, але з причин недостатності фінансування ремонти зупинилися на третьому, другому поверсі і, на жаль, ще і приймальний покій. Хочу сказати, що оптимізму було у багатьох дуже мало. Коли я сказав, що десь ми плануємо виділити 200 тисяч, дехто засумнівався, чи варто взагалі це починати. Але ми розпочали. Я звернувся до міського голови, я щиро дякую Ігорю Богдановичу, всьому депутатському корпусу, як обласної, районної, міської ради, що вони з розумінням поставились, коли немає грошей, їх катастрофічно не вистачає на все. Я думаю, там буде зручно нашим хворим, наявно, всім можна попадати. Це там дуже комфортно, там буде зручно працювати нашим медикам. І повертаючись до самих медиків, хочу нагадати, що ми знаємо тут і ваші негаразди, які ви маєте. Ми маємо намір вам виділити якусь частину грошей, але це при тому, що був рух з вашого боку. Медикам бажаю, щоб 26-й різки незалежності ми писали говорити про зарплату і її отримали. Всім дякую. Я мав досвід з кінці минулого року одній з тих технологій. Можу мати з чим зрівняти, бо я навмисно сюди не їздив і не дивився. Я маю пам'ять піврічної давності, я лежав в тій палаті, камінчики в мене тут регулярно. Тому я зараз з задоволенням вже подивився все. Тому відтягнуть цей чистий час і потребував. Керівники дякували благодійникам, нагороджували їх почесними грамотами. Петро Васильович взяв цілу палату і особисто взяв і зробив цю палату. Петро Васильович, ми вам щиро дякуємо. Ви сьогодні вже ми вам щиро дякуємо. Це найбільша ін'єкція була. Я чув, що з обласного бюджету для Коломийщини буде 500 гривень. Я думаю, що це шановні колеги дуже мало. Тому я прошу вас в 10 разів більше. Поліція, скільки запитання мають. Я думаю, що нам під це. Я хотів би сказати про те, шановні медики, що наші пацієнти, чи клієнти, чи односельчани, чи наші жителі поменше були тут у вашому відділенні. Це буде говорити про те, якщо нас буде менше тут, значить тоді ви працюєте дуже прекрасно. Урологічне відділення у Коломийській центральній районній лікарні розраховане на 30 ліжок. Працюють три лікарі, два з них – кандидати медичних наук. У рік тут лікується понад 1000 хворих. Проводиться майже 400 операцій. Я всіх вітаю з Днем Незалежності, з найважливішим святом для нашої країни, з Днем її народження, міцного здоров'я і мирного неба. І тоді ми все буде в нас гаразд. І єдність. І якщо і міські, районні, і меценати надалі будуть в такій єдності, в такому позитиві – доброї справи, і медики, так, і медики, то все буде в нас гаразд. Галина Досин, Ігор Демянчук, події НТК.
Урочисто та велично коломияни відзначили 775-ту річницю від дня першої писемної згадки про місто. На святкування завітали і великі, і малі, і ті, для кого Коломия – рідне місто, і ті, хто просто любить столицю Покуття. Приїхали і гості з-за кордону, а подивитися було на що. В Коломиї виступив хор духовного єднання. 31 хоровий колектив у супроводі симфонічного оркестру виконав 3 композиції «Боже Великий Єдиний», «Гімн України» та «Коломийський вальс понад прутом «Моя Коломия». Власне, цим заходом і розпочали урочистості з нагоди 775-річчя Коломиї. Сімсот 75 хористів зливаються воєдино і у супроводі симфонічного оркестру створюють справжнє мистецьке диво, від якого дух захоплює. Складі 775 осіб – це збірний колектив. У його рядах – хористи світських та церковних хорів міста і району. Загалом 31 колектив. Репетицій майже не проводили, лише у переддень виступу зібрались усі, аби спробувати зіспіватись. Сила голосів та єдності вразила навіть самих хористів, розповідає учасник хору Михайло Гринюк. У будь-якому випадку на таке свято ювілей Коломиї треба показати хор. А в такому вимірі воно ще оригінальніше вийшло. 775 місто і 775 учасників. Це надзвичайно поважно і надзвичайно захоплююче. У рядах хору «Велетня» і відомі люди, і чудові співаки. Вікова категорія теж вражає. Найстаршому хористу – 95. Наймолодший лише готується йти в перший клас. Це Марк Петрук. Хлопчик виступає і сольно, і в колективах. Та навіть і подумати не міг, що співатиме у такому велетенському і професійному хорі. Я дуже радий, що я є учасником такого велетенського хору єднання. Я буду пам'ятати цю мить все своє життя. Якщо для маленького Марка співати у хорі – це новинка, то Володимира Кейвана можна назвати ветераном хорового співу. Наразі пан Володимир – учасник чоловічого хору медичних працівників. Йому 92 роки. 80 з них співає у хорових колективах. Щасливий, що долучився до творення історії у рідному місті та виступає у рядах хору духовного єднання. Такого великого хору я не пам'ятаю. Я не співав в такому хорі. Я рибочка співаю більше як 80 років. Я співав ще з малої дитини, тому що я ріс і виховувався інтелігентній, патріотичній, співучій, музичній сім'ї. Самоєдність – це те, що потрібно кожному українцеві. Цей хор є прикладом того, що спільними молитвами і проханнями можна досягнути цієї єдності, каже організатор та ідейник заходу, адвокат і меценат Михайло Петрів. Цей хор би не відбувся, якби не натхненне таке бажання брати участь в хорі – це самих хористів. Хор виконав кілька композицій у супроводі симфонічного оркестру під керівництвом заслуженого працівника культури України Богдана Іванчука. Велетень – це не лише подарунок рідному містові, а й перший рекорд України, який зафіксували святкового дня. У категорії «Масові заходи» найбільший зведений хор України загальною кількістю хорів – 31, кількістю хористів – 775 осіб. З нагоди 775-річчя першої літописної згадки про Коломию та святкування ювілею – хор духовного єднання вважаємо встановленим!
моїй особі вручається всім хористам, всій Коломийській громаді. До слова, на дійство прийшло подивитись чимало коломиян та гостей міста. Тому сміливо можна сказати, що співали мелодійну «Понад прутом моя Коломия» чи величну «Боже великий єдиний» набагато більше, ніж 775 осіб. Ті, хто прийшов подивитись на святкове дійство, вражені, кажуть, такої величі Коломия ще не бачила. Як ми могли таку подію втратити? Ми недавно думали би прийти сюди, а дочекатися до 800. І там далі, потім, хоча б спочатку до 800, а потім далі. Основне і багатство, щоб це війна прикратила саме основне. Щоб ми тут святкуємо, радіємо, а там люди гинуть. Щоб і вони разом з нами були. Були. Шкода тих людей, які там сидять в окопах, не знати доки і не знати, за що вони там сидять. Щоб вони тут були з нами на цьому соборі, і хай їх береже Бог від всякої біди. На початку святкування усіх хористів і присутніх благословили владики Василь Васюк та Юліан Гатала. Ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Господеві духовними піснями, нашим зведеним хором, кількості 775 учасників з нагоди святкування 775-річчя нашого славетного міста. Сьогодні славний ювілей нашого міста. Змінювалися століття, минали покоління, люди тут жили, трудились і молились за кращу долю своїх наступників, прийдешніх поколінь. Те саме сьогодні робимо і ми. Ми зібралися для того, щоб виконати головний заповіт Христа Спасителя – бути єдині. Неймовірний виступ хору залишиться не лише в Книзі рекордів України та історії Коломиї, а й в серці кожного коломиянина. Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Музичний водограй в подарунок 775-річчя Коломиї запам'ятається відкриттям світломузичного динамічного фонтану. Нагадаємо, це подарунок рідному місту від благодійного фонду «Покуття» та народного депутата України, нашого краянина Андрія Іванчука. До слова, подивитися на відкриття фонтану прийшло настільки багато коломиян, що відзняти урочисту подію могли лише з висоти пташиного лету. Конкурс на кращий проект для фонтану оголосили ще минулого літа. Це ініціатива благодійного фонду «Покуття» та його засновника, народного депутата України Андрія Іванчука. Він розповідає, цю ідею підказали самі коломияни. Це самі громадськість в соціальних мережах прийняли таке рішення, що в Коломиї не вистачає фонтану. І вже фонд дослухався до цієї ідеї і почався конкурс з відбору проєкту. На конкурс надійшло близько десятка проектних пропозицій майбутнього фонтану. До слова, призовий фонд становив 5 тисяч гривень. Обрали варіант київських архітекторів. Це буде ще одна візитівка, яка буде наше місто прославляти і його буде запам'ятовувати от таким, як воно на сьогоднішній день є. Роботи розділили на три етапи. Спочатку тривала підготовка місця для майбутнього водограю, а після цих робіт встановлювали саму серцевину фонтану, тобто обладнання. Такого в Україні не виробляють, тому його придбали у Греції та Італії, розповідають благодійники з фонду «Покуття». І завершальний етап – це облицювальні роботи. До останнього чимало коломиян сумнівались, а часом і зловтішались, мовляв, не встигнуть спорудити фонтан до дня ювілею. Працювали над спорудженням водограю коломийські, житомирські та київські фахівці.
До слова, наш фонтан – це один з небагатьох в Україні та перший в області світломузичний водограй. Часне обладнання, він музикальний, на цій площі грає з 9 до 11 буде грати музика, буде світло, різні кольори, він буде мінятися, такий справжній водограй любові. 2 місяці зайняло виготовлення робочої документації, замовлення обладнання і саме будівництво. Я за це дуже вдячний всім, хто долучився до цієї роботи, тому що дійсно ми всі дуже старалися спіти до дня народження міста, до ювілею, до преображення, до нашого Коломийського храму. І таки встигли. І результат приголомшив усіх. Фонтан назвали «Водограєм любові». До останнього дня не знав, яке ім'я можна дати фонтан. Коли була акція відкриття дня народження міста в соборі, і коли на балконі Центрального собору виступали владики, владика Юліан звернувся до парафіян, сказав, що от нам не вистачає любові до батьківщини, до Бога, до рідної землі, один до одного. І в мене, я слухав його проповідь, і в мене виникла така ідея, я підійшов, кажу: владико, якщо ви не проти, от як би дивитися, щоб ми вашу ідею, я вас процитую, і кожен сам собі визначиться, яка любов йому потрібна більше в житті. На відкритті фонтану був такий ажіотаж, що навіть ми не змогли пробитися крізь натовп. Аби відзняти для вас мить відкриття світломузичного динамічного водограю, вдалося зафільмувати цей момент лише з висоти пташиного лету. Фонтан передали на баланс міста. У фонді покуття запевняють, це аж ніяк не вдарить по бюджетній кишені. Водопостачання відбувається циклічно, а для обслуговування водограю вистачає і одного фахівця. Однак роботи ще не завершено. Вже після свят розпочнуть облагороджувати територію, встановлять лавочки і забезпечать усіх коломиян безкоштовним інтернетом біля фонтану. Ці роботи планують завершити менше як за місяць. Найбільший яблучний пляцок в Україні. Такий рекорд зафіксували в Коломиї на святкуванні до Дня міста. Пиріг вагою майже 200 кілограмів та завдовжки понад 15 метрів. Спекли на місцевому хлібокомбінаті. Посмакувати пляцком велетнем змогли майже 1500 охочих. Адміністрація подала ідею, колектив підтримав. Результат – 200-кілограмовий рекорд України. Такий подарунок до Дня міста рідній Коломиї зробив місцевий хлібокомбінат. Розповідають, що готувалися до цієї події десь місяць. Працювали над виробом 10 людей. Бувало, що не спали вночі. Остання доба була взагалі без сну. Рецепт виробу пекарі тримають у таємниці. Яблучну начинку обрали символічно, бо свято міста якраз на яблучний спас. Наголошують, що усі прикраси та написи на пирогові теж їстівні. Муки пішло 50 кілограм, 45 кілограм цукру, 1000 штук яєць, маргарини 20 кілограм, яблук 130 кілограм, ну і, звичайно, різні пахощі. Це ми все робимо своїми руками, ці грушечки, яблучка, виноград, це все зроблено, ці прикраси, це все зроблено своїми руками, ми нічого не купляли. Представник Книги рекордів України Ганна Крисюк розповідає, що у національному проєкті вже зафіксовано понад 20 схожих рекордів випічки. Якраз яблучного пирога ще не було. Після офіційних замірів рекорд підтвердили та зафіксували. Я думаю, що до міста Коломиї буде приїжджати дуже багато туристів. І ми, національний проєкт «Книга рекордів України», вітаємо приватне підприємство «Коломийський хлібокомбінат» з встановленням нового рекорду України у категорії розміри найбільший яблучний пиріг. Довжина 15 метрів 6 сантиметрів, ширина 40 сантиметрів, вага 200 кілограм. Офіційний документ про встановлення рекорду на міській сцені отримав керівник хлібокомбінату. Рекорд у категорії розміри найбільший яблучний пиріг встановлено. Коломийський хлібокомбінат встановив всеукраїнський рекорд. Здивує, я думаю, цілий світ. Від імені колективу Коломийського хлібокомбінату вітаю вас всіх з нашим хорошим святом. Бажаю вам здоров'я, багатства
і миру. А далі посмакувати пирогом рекордсменом змогли близько 1500 охочих. Ми сьогодні вітаємо всіх коломиян з святом, бажаємо вам всього найкращого. На сьогодні я та якби на другому рекорді, який встановлено в Коломиї. Це дуже гарні емоції, враження. Ми всіх вітаємо, всіх наших людей, які прийшли, і побажаємо їм всього найкращого. Представник Книги рекордів України Ганна Крисюк каже, що Коломия може здобути ще один рекорд, як місто, яке організовує такі цікаві рекорди. В цьому році це рекордне місто, в ньому найбільше зафіксовано рекордів України. І взагалі, я думаю, якщо б навіть Гіннеса фіксували рекорди за неординарність того, що ви робите, ви також би перемогли у цій номінації. Галина Досин, Андрій Геращук, події НТК. Ніжні та мелодійні «Один в каное», колоритні коралі, запальні «От Вінта» та рок-н-рольні «Брати Гадюкіни» – саме ці колективи розважали Коломию в день 775-річчя. Ледь не до третіх півнів люди запалювали під шалені ритми улюблених мелодій. Музичні команди зі Львова, Рівного та Івано-Франківська приїхали у Коломию, щоб подарувати хороший настрій усім людям та привітати наше місто 775-літтям. Маленькі коломияни, коломиянки і коломинята. Коломинча. Коломията, коломинята. Бажаємо вам щастя, здоров'я, вітаємо. Вас вітає феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «От Вінта». Бажаємо вам щастя. Здоров'я. Кохання. Ми бачимо, що місто дуже гарне стало, дуже красиве, дуже приємні люди, дуже приємні лиця. І ми бачимо, що Коломия квітне, розвивається. І ми вітаємо і бажаємо, щоб з кожним роком ставало все краще у вас. Коломия, місто коло, це так ніби як місто постійного життя. Циклі. Коломия, вітаємо вас, 775, це гарна дата. Ми з вами маємо щастя бути разом. Вітаємо місто з роковинами. Це головне свято, а не то, що ми приїхали сюди. Команда «От Вінта» вже не один раз виступала на коломийській сцені. Кажуть, місто і наші люди дуже привітні та гостинні. Тому завжди приїздять сюди із великим задоволенням. Тут ми вже вчетверте, нам це місто дуже подобається. Це дійсно справжнє місто з глибокою українською і навіть ще австро-угорською історією. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, ей! А молоді жовня, жовняки, ми горілку п'ють. А молоді жовня, жовняки, ми горілку п'ють. Культові брати Гадюкіни теж не вперше у Коломиї, та цього разу вони привезли із собою родзинку. Пані Лілія Бек, вокалістка гурту, героїня відомої у всій Україні пісні «Дівчина з Коломиї». От тільки є нюанс. Дівчина з Коломиї насправді дівчина з Воскресінців, розповідають Гадюкіни. Ця пісня, по-перше, від душі написана, а по-друге, ця пісня присвячена чесно Лілі. Це просто красива жінка. І в свій час Сергій присвятив цю пісню Лілі, так що нехай вона розкаже. Насправді я з Коломиї, з Воскресінців, тут моя родина живе, дуже велика родина, і я вперше побувала на концерті братів Гадюкіних саме в Коломиї. Мені було 14, я побачила їх, а потім пізніше, коли ми познайомилися з Кузею, я сказала, що я з Коломини, і він написав цю пісню. Ну і така гарна вийшла пісня. Та мені приємно, що така пісня з'явилась, і я з Коломиї все ж таки. Дівчина з Коломиї, висока прическа, очі не зовсім худая, та струнка як березка. Посила крила, очі як два озера, щоки рум'яні, червоні, як галстук у піонера, дівчина з Коломиї. Франківський фольк-гурт «Коралі» заполонив таємничою гуцульською енергетикою усю публіку. Соліст колективу сподівається, що коломияни їх зрозуміли та полюбили. Ну, ми несемо в маси свою віру про свої сили. Сподіваємося, що наша проповідь зі сцени впізнається і прочитається правильно. Не ховай, ще й блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Потвій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею полем, жовтий лист падей, виросте зелений,
а десь пісні будеш завжди біля мене. Мелодійний гурт «Один в каної» додав романтичну нотку у гучне святкування. Трохи густою води гроза, не, буде з тобою, не вода кине, не прийняло теорії буття, як я вагу ціле життя, бо ціле життя, віддай ти життя. Хай вас все буде добре, хай кожен почуває себе в своїй тарілці. І поважає одне одне. Ледь не до третіх півнів коломияни запалювали біля сцени під шалені ритми улюблених мелодій. На Спаса одразу три визначні події відбулися в культурно-мистецькому житті Коломиї. Відкрився перший громадсько-мистецький центр «Світовид», картинна галерея спілки художників «Коло. Ми. Я» та мистецька виставка «Барви кола». Такий шляхетний дарунок до славного 775-річного ювілею зробила коломийська родина Бережницьких за підтримки громади міста. На Спаса уже під вечір коломияни та гості міста прямували на входини. На бульварі Лесі Українки двері відчинив перший у Коломиї громадсько-мистецький центр «Світовид». Як годиться, гостей вітали гуцульські музики. Далі гостей зустрічають господарі – родина Бережницьких. Пані Емілія – художниця. Каже, талант мала змалечку, а малювати її навчило саме життя. Відчуття природи ця жінка переносить на пейзажі, живопис. Також малює портрети, ікони, філософські композиції. Але завжди сумно було художниці від того, що таке поважне і культурне місто, як Коломия, не має картинної галереї. Пробувала організувати це, оббивала владні коридори, але за 20 років нічого не вдалося. Допомоги дочекалася від найрідніших людей. Мій син спостерігав, що я так б'юся. Ну, я побачила, що в нього є тут у власності. Кажу, давай ми це зробимо. Послухав мене Михайлик, мій син. Петро теж причинився до цього, тому що він художник, малює, проекти робить. Такі, знаєте, і ця сім'я, нас троє, не дурно кажуть, трійця, у нас сила. Це єдність. Приміщення мистецького центру розташоване в історичному місті, зведене ще династією Габсбургів. Під час Австро-Угорщини тут був військовий гарнізон, у радянський час в'язниця НКВС, СІЗО, де у підвалах закатовували людей. Коли Михайло Бережницький, власник приміщення, глибше дізнався про цю історію, сумнівів не залишилося. Вони мусять продовжити життя цій будівлі, але в жодному разі не комерцією. У цих стінах мають виховувати українців. Це велике послання нашого покоління майбутнім українцям, великим українцям. Тобто вони повинні знати і пам'ятати про нас, що ми були великою громадою, ми були великою нацією. Ось ми творили разом, ми прислужилися культурі. Тобто це фактично наше сумісне послання майбутнім українцям, майбутнім поколінням. Напевно, що на тисячоліття. Першою виставкою центру стали «Барви кола». Митці, які вже більше 15 років об'єднані у громадську організацію «Спілка художників Коло Мия», спільно із запрошеними митцями запропонували громаді міста свої твори. На виставці більше 40 художників представили близько 130 мистецьких робіт. Це митці з Коломиї, Івано-Франківська, Києва, Калуша, Севастополя та Харкова. Тут велика якась картинна галерея відкривається. Сам я туди вніс свій внесок, 4 картини, 3 повішені, одну сьогодні приніс подарунок. Ну і тут дуже цікаво, бачите, приватна така картинна галерея чудова, мені дуже сподобалося. Та я приїхав аж з Калуша привітати Мілю. Чим більше мистецьких галерей буде в Коломиї, тим краще. Ми сьогодні відкрили виставку нашої спілки художників. Відкривається приватна галерея, де представлено багато художників. Вітаю успіхів, процвітання і творчості. І святом всіх коломиян. Настрій чудовий. В Коломиї просто радий був приїхати. Чудовий настрій, чудові люди. Просто все супер. Дякую. Коломийський меценат Михайло Петрів у подарунок вручив пані Емілії листівку, вік якої понад 120 років, де зображений портрет імператора Австро-Угорщини, за часів якого й збудували це приміщення. Митці та представники влади подарували центру «Світовид» свої картини, обереги, грамоти, вірші. А ще Михайло Петрів зазначив, що є план провести розкопки біля приміщення галереї,
Адже тут підвали, які сягають глибини 6 метрів. І встановлено, що у цих підвалах є тіла вбитих українських патріотів. Організатори мистецького центру також закликали гостей не лише бути постійними відвідувачами галереї, а й ділитися задумами, проектами, як їх можна втілити у життя разом, використовуючи новий потенціал, який надає центр. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. За незалежність України – добровольчий український корпус на лінії вогню. Фотовиставку під такою назвою презентували в Коломиї на святкуванні Дня міста. Організатори – Коломийський осередок правого сектору та капеланська служба. 50 представлених світлин – це лише перша з трьох частин запропонованої експозиції, яку планують розгорнути на Прикарпатті. За 2 роки у бойових діях на Сході взяли участь 200 добровольців правого сектору з Івано-Франківщини, розповідають організатори виставки. Кожний, чи то на мобільний, чи то на планшет, пробував фотографувати моменти з власного життя. Найбільш вдалі знімки зібрали та об'єднали у виставку, яку так і назвали «Дук на лінії вогню». Організатори наголошують, що акцентували увагу саме на живих добровольцях. Бо в нас чомусь так відбувається, що люди люблять мертвих героїв і забувають про живих. Мета виставки – нагадати людям, що війна триває, показати людям бійців наших, живі всі, в основному, котрі перебувають на передовій. От, і щоб люди бачили, кому вони допомагають, бо всі прекрасно знають, що ДУК, правий сектор, воює тільки за підтримки українського народу. Готували виставку оперативно за кілька днів. Останні фотографії ще доносили напередодні. Кілька навіть не встигли одягнути в обрамлення. До слова, хлопці самі робили рамки, лакували їх, нарізали скло, відбирали та роздруковували фотографії, клеїли все це кілька останніх ночей поспіль. Вже зранку на Спаса встановлювали стенди, які теж змайстрували власноруч. Ідея, власне, прийшла після того, як ми з капеланською групою повернулися зі сходу України. Після березня перший раз і другий раз з отцем капеланом Жупником. Насправді, найбільш важливіша і найбільша потреба на фоні збайдужіння загального до тих людей, які воюють, особливо добровольців, нагло і необхідно, потрібно не замовкати і говорити за тих людей, які там воюють. Насправді, і влада, і ми, прості громадяни, забули за них. Добровольці розповідають, що на Сході немає часу вилаштовувати кадр, тому більшість фото – це дійсно реальність. До прикладу, на цій світлині виглядає, ніби фотограф піймав сонячний відблиск, а насправді це летить снаряд граду. Є й багато фотографій, які робив капелан Грім під час своїх поїздок на передову. Сьогодні захід досить нам трошки тяжко давався, бо зібрати фотографії всіх бійців, дякуючи нашому пану Романову Івасіву, який судів організатор цього всього є, який зробив ці багато фотографій. Декотрі наші бійці ще носили вчора вечором, що ми до першої години це все збирали, робили. Ну, досить, так кажу, що не буду хвалити нас, але кажу, що вийшло досить гарно. Ну і тим більше для нашої молоді, для підняття нашого духу патріотичного, це виставка, це досить гарно, досить добре. Зацікавлено оглядають виставку і дорослі, і діти. Тут є можливість зробити благодійний внесок, приміряти військові однострої і сфотографуватися, та навіть потримати в руках справжню зброю. Зустрічаємо на виставці народного депутата. Каже, відвідувати такі заходи має ще більше людей, а правий сектор він підтримує. Мене обурює ця ситуація, що склалася в державі. Мене болить серце за те, що безпідставно ворожі ЗМІ травлять правий сектор, якби в унісон, підспівуючи всьому тому, що співає Кремль і Путін. А в дійсності я знаю особисто практично майже всіх цих людей. Я свідчу, що це самі святі патріоти України, які тільки можуть бути, які тільки є на даний час. Ті патріоти, які своєю кров'ю, своїм життям, не словом, а ділом, щодня підтверджують свою вірність і любов до батьківщини. 50 представлених світлин на виставці – це лише перша з трьох частин запропонованої експозиції, яку планують розгорнути на Прикарпатті. Ці фото відвідають села та міста нашого краю. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. В нашому місті тепер є пам'ятний знак першодрукарям Коломиї. Скульптуру із каменю у вигляді розгорненої книги розмістили на розі театральної та вічевого майдану.
Дизайн розробив коломийський художник Мирослав Ясінський, скульптори Михайло Шкраб'юк та Роман Захарук. Все почалося, розповідає скульптор Роман Захарчук, з ініціативи Валерія Ковтона, який запропонував увіковічнити величну дату – 150 років із початку видавничої справи у Коломиї братами Білоусами. Наше місто, до речі, друге після Львова, де друкували книги. Робота була дуже цікава. Вона зроблена у співпраці з Михайлом Шкраб'юком, дизайн Мирослава Ясінського. За основу взяли першодрук, який був на Україні. Це Євангеліє. На камені витисали сторінку, де зображений апостол Лука. Поруч я вибрав орнамент десь того періоду. Це за основу взяв Софії Київської орнамент. Брилу для майбутньої кам'яної книги привезли аж із Теребовлі. Працювали над пам'ятником більше 2 місяців. Камінь досить складний. Він по твердості не поступає, це граніту. Навіть він складніший, тому що він дуже абразивний і його тяжко обробляти. Був такий хвилюючий момент, коли з цієї брили з'явилася книга. Наш результат є виправданим, вишуканим, високоестетичним. За задумом авторів, поруч книги з каменю на розі театральної та вічового майдану будуть збиратися літератори, відбуватимуться читання. Це буде такий осередок літератури Коломиї. Зараз у нас так зване АТО, і воно не тільки відвоювати захоплені ворогом території, воно відвоювати все українське. І так само українську книгу. Сьогоднішній проєкт є новим проєктом Коломи, який ми започаткували. І він демонструє об'єднання зусиль громади, бізнесу і влади. Хочеться, щоб в майбутньому коломияни зустрічались і говорили. Зустрінемося біля пам'ятника книги. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК. В Коломиї відбувся фестиваль «Артвізія». Вже в четверте головна вулиця міста була переповнена мистецтвом. Поезія, музика, картини, майстер-класи. Організатори не забули і про свою родзинку – настінний малюнок. Цього разу художники прикрасили фасад будинку на вулиці Валовій, 10. Художники, музиканти, майстри з усієї України. Літературна музика, майстер-класи, танці, живі скульптури, ходулісти, клоуни та фаєр-шоу. Це далеко не все, чим здивувала цьогорічна «Артвізія». Цього року якось так вийшло, ми дуже легко, дуже зорганізовано це все зробили. Цього разу організатори знову прикрасили один із фасадів будинку настінним малюнком. Яскравішою стала вулиця Валова. Стіна, яка донедавна була заліплена постерами, тепер витвір мистецтва. Така лялька, яка торгує ніби із землі. Та? Тобто, це насправді такий саркастичний малюнок, але який показує насправді теж, ну, як ми ставимося до нашого міста. Ми боремося зі стихійними явищами в місті, та? Зі стихійною торгівлею, зі стихійною рекламою. Я дуже щаслива, що і ця артвізія залишить такий яскравий слід, тобто, саме в Коломиї. Оригінальний малюнок погодився намалювати художник із Львівщини Роман Корда. Він уже достатньо багато часу займається цією справою. Відповідно, якби ми хочемо різноманітнити, тобто художників, які роблять настінні розписи в нас в Коломиї. Цього разу це буде він. Тобто, суючи з ескізом, все має бути достатньо класно. Малюємо невеличкий подарунок Коломиї ще з Дня міста, фестивалю. Це мотанка, стилізований такий малюнок. Приємно, що люди будуть бачити. Оцінять, можливо. Аби задовільнити усі смаки, організатори подбали, щоб на фестивалі виступали музиканти різних стилів та напрямків. Музика, вона, як завжди, для кожного своя якась відчуття, красивона для кожного абсолютно індивідуальне. Пейзажі, натюрморти, портрети та ікони показати для коломиян привезла Ольга Заринок, художниця на артвізії вдруге. Мене дуже надихає краса нашого світу, яскраві кольори. І мені це задоволення приносить, коли люди йдуть і дуже звертають увагу на це. І їм дуже все подобається. Я сама в захваті від того, що їм подобається. Художник Андрій Крицун створив 17 живописних полотен під назвою «Дарунок місту». Архітектура Коломиї, околиці, вулички, тобто ті місця, які люди бачать щодня. Організатори «Артвізії» подбали і про розваги для дітей. Безкоштовну радість роздавали клоуни та ходулісти, вражали і живі скульптури. А ще усі охочі могли потішити себе аквагримом чи біотатуюванням. Мені зараз роблять тату дракона. Джаго гель – це от це, чим я зараз малюю. Це теж натуральна фарба з Центральної і Латинської Америки. Розмалюємо дітям личка. Це називається аквагрим. Цю роботу ми проводимо спеціальними фарбами, що не викликають у дітей алергію. Клас!
класно, позитивно, всі посміхаються, всі задоволені, це найголовніше. Приїхав на артвізію порозважати коломиян і удав Славік. Він артист цирку з Чернівців. Реагують на такого велетня по-різному, каже власник плазуна. Є такі, що бояться, є такі, що навпаки люблять. Ой, змійка. Організатори обіцяють наступні вуличні дійства вже у вересні, а п'ята артвізія відбудеться наступного літа. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК. Смачно та сито, а головне – з присмаком історії. На Коломийщині відбувся регіональний фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». У рамках гастрономічного дійства усіх частували традиційними коломийськими стравами та наїдками. Показали справжнє кулінарне шоу від кухаря-експерта телеканалу СТБ Ігоря Місевича. Також для гостей дійства підготували насичену мистецьку програму. Мої колеги теж відвідали фестиваль у Спасі. Далі матеріал Ольги Гереджук. Фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас» – це своєрідне рекламне дійство. А рекламують тут екологічно чисту продукцію Коломийщини та традиційну кухню нашого краю, розповідають організатори. Популяризація здорової екологічної їжі. І тієї їжі, яка готується з тих продуктів, з тих фруктів, овочів, які ростуть на нашій землі. Фестиваль «Смачний Спас» дебютував у 2010 році. Його ініціатор – голова асоціації «Чиста флора» Михайло Стовп'юк. Вперше дійство відбулося у селі Спас, а далі помандрувало Прикарпаттям. І ось знову ювілейний п'ятий фестиваль повернувся до місця заснування. До слова, цьогорічне дійство присвятили 25-й річниці Незалежності України. Щоб сьогоднішній день вам вдався, щоб своїми рідними і близькими ви справді створили собі родинне свято, щоб ви сьогодні встигли покуштувати все, що тут буде смачно приготовано, щоб ви гарно провели свій час у колі друзів, у колі рідних, щоб ви поділилися своїми рецептами, як готувати автентичні наші страви. Дякуючи нашим бабусям, нашим матерям, ми зберегли, передаючи з покоління в покоління ці рецепти. І на сьогодні ми маємо нашу українську кухню. Сьогодні ми святкуємо іменно гуцульсько-покутську кухню, яку ми зберегли і сьогодні будемо мати можливість її скуштувати. На фестивалі виступали місцеві фольклорні колективи та відомі артисти – дует «Писанка», Богдан Сташків, Ірина Зінковська, Михайло Попелюк, Микола Савчук, гурт «Дзвони», Богдан Кучер, гуцул-хуліган Василь Мельникович. А тепер самі-самі! До слова були й запрошені гості. Ельзара Баталова – заслужена артистка України та Криму. За національністю – кримська татарка. І от уже 2 роки не живе на рідній землі через складні обставини. На Коломийщині вперше. Сподобались люди, місцевий колорит і традиційна кухня. Щоправда, не усі страви може скуштувати. Все дуже смачно, але я не їм свинину, тому печиво мені дуже сподобаються, напої дуже смачні. Дуже гарні люди, дуже співучий, талановитий український народ. В нас дуже багато спільного з кримсько-татарським народом. Я бачу, які у вас хозяйственні, гарні жінки. Під час фестивалю випікали і найдовший струцень. Це своєрідний весільний калач. З ним заміжні жінки йдуть на перший весільний вечір шити вінки молодятам. Струцень повинен ще бути ошатно вдягненим. Довжина якого 8 метрів і складався він 16 струцнів. І готували цей струцень працівники сільських клубів, бібліотек, найкращі господині і газдині. На фестивалі гостинно запрошували Спас, Великий Ключів та П'ядики. До слова, тамтешні газди, то не лише жителі саме цих сіл, а й сусідніх. Старовинні страви такі, ну, все гарно. А які страви є традиційні саме для вашого села, які немає в інших? Ну, я думаю, що для кожного села є якісь традиційні блюда. Це так, у нас є підпалка, яка підпалка, є вареники, юшка, грибна юшка, ми так само дуже переживаємо. Переважно всюди дають і на весіллях, на всюди шнепольки. У кожній господі усіх частують усією смакотою, яку приготували найкращі місцеві газдині. І, звичайно, які ж то українці, без пісні під час забави. Хороші гості за столом.
Одне з найбільш гостинних та великих подвір'їв – обійстя Печеніжинської територіальної громади. У її складі майже десяток сіл, і кожне до святкового столу підготувало свою традиційну страву. Заходьте до нашої хати, ми вас дуже просимо, будь ласка. З чим хата рада, тим все багато, тим раді. Що в нас є в громаді, все з кожного села, кожне зубинка є. Чесна продукція. І вийде циганочка з гаю. Бо якраз не Печеніжин тут представлений, і Слобода, і Сопів, і Княждвір, і Киданч, і всі села, які коло біля Печеніжина розташовані і увійшли в об'єднану громаду. А якщо вам сподобалась якась страва, а як її готувати не знаєте, не біда. На фестивалі презентували і книгу рецептів «Автентичні страви Коломийщини». До слова, презентація була водночас і дегустацією. Майже усю смакоту зі сторінок приготували і частували нею людей. Активно взялися до роботи. Всі страви, які тут сфотографовані, це є приготовлені нашими бібліотекарями. Цінність є в тому, що це є страви, які вже майже не варяться на наших кухнях. То, що українське, наше, традиційне свято. А що ви смакуєте? А ми смакуємо кутя. А кутя смачна зараз? Смачна. З медом. Добре. А не хочеться на Різдво її тільки їсти? А де попробували її тепер? Ну, дуже мені сподобалося. Цікаво. Для людей, я думаю, що це великий позитив. Ну і смачна їда. Угостили нас. На дійство посмакувати колоритними стравами та просто відпочити і повеселитись прийшло чимало людей. Фестиваль, як відомо, кулінарний, а смачно поїсти українці люблять, тому і враження від дійства здебільшого позитивні. Дуже гарний. Я вперше на такому фестивалі. Я сама з Коломийщини. І мені дуже сподобалося. Це є культура. Це є Коломийщина культура, яка живе в народі, яка буде продовжатися нашими дітьми. Як ми будемо сюди приїздити, показувати дітям це. Їм теж буде це колись інтересно. Подобається нам фестиваль. Ну, красиво, люди збираються всі разом. Вишиванки гарні. Ну, нас взагалі цікавить такі гусульські страви. Дуже гарно нам подобалося. Все гарно, ну супер, саме краще. Це є п'ятики і печеніжин. Та найбільшою родзинкою свята стало кулінарне шоу. Експерт-кухар телеканалу СТБ шоу «Все буде добре» Ігор Місевич ділився таємницями приготування авторського козацького борщу. До слова, місцевих господині присутніх здивувала послідовність приготування страви. Якщо традиційно чекають, щоб закипіла вода у казані чи то каструлі, то кулінарний експерт додавав її ледь не на сам кінець приготувань. Звичайно, я би хотів, щоб моя мрія, скажімо так, правильно сказати, щоб таких фестивалів було побільше, не тільки в нас тут на Західній Україні, у вас в Коломиї, скажімо, а щоб були ці фестивалі такі самі в Чернівцях, іменно в Франківську, Хмельницький. Чим більше буде таких фестивалів, тим люди будуть ставати добрішими. Спільно з паном Ігорем готував і заслужений артист України Микола Савчук. Каже, було цікаво спостерігати за роботою кулінарного експерта та допомагати йому. Зізнається, що цікавиться кулінарією, бо сам любить смачненько попоїсти. Я колись малим як був, то мама зі мною весь час сварилася, казала, що я здохлий, доїде, нічого не їм. А тепер я все їм. То, що лікарі не все радять, але я їм усе. Я люблю їсти, і люблю борщ, і люблю сало, і люблю вареники, пироги наші. Я все люблю їсти. І піцу, і все інше. Під час кулінарного майстер-класу одночасно готували і інші традиційні страви – замащенку, кулешу, грибну юшку та підпалку. Загалом 140 літрів частувань. Це був другий рекорд карпатського регіону, який встановили під час фестивалю. Гостей свята частували цими стравами. Я задоволений дуже, я радий, що людям сподобалося. Я бачу, що люди вроді би слухали. Якщо люди слухали, значить будуть готувати. Якщо будуть готувати чоловіки, то всім жінкам буде легше. На фестивалі були різноманітні етноігри, спортивні забави, розваги для дітей. Працювало містечко народних майстрів та виїзна торгівля. А ввечері для усіх влаштували справжню українську забаву «Просто небо». Зі Спасу Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Андрій Гарашчук, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин та уся команда подій спеціально для телеканалу НТК. You are welcome in Коломия. Відома пісня «Завітайте до нас в Коломию» зазвучала 5 світовими мовами – англійською, німецькою, французькою, польською та мовою есперанто. Мистецьке дійство відбулося у рамках святкування Дня міста –
заспівали пісню вихованці вокальної студії при міському палаці культури «Народний дім» «Star Dreams» у супроводі муніципального оркестру народних інструментів «Трембіта». Над аранжуванням композиції працював звукорежисер Юрій Николайчук. До слова, на сцені було справжнє вокально-хореографічне дійство, а кульмінацією стало відтворення танцюристами логотипу міста. Режисер дійства – директор міського палацу культури «Народний дім» Яна Василовська, а ідейний натхненник – адвокат Михайло Петрів. Завітайте до нас в Коломию. You are welcome to see us in spring. Where the chestnuts in blossom they dreaming. Where the fruit gives songs flying green. You are welcome in Colombia. Venid a fly, con bronce verde. Vergeti ni, die blaue Berge. Die Heimatstadt in meinem Herzen. Die ist so liebe, ohne Grenzen. Як популяризувати Коломию у світі? Власне, ідея виникла, щоб нашу знамениту пісню «Завітайте до нас в Коломию» представити і коломиянам, і гостям, і туристам 5 мовами світовими. Це англійською, німецькою, французькою, польською, мовою есперанто. Благодійний аукціон «Дарунок місту. Коломия в образах». Такий неординарний захід організували художник Андрій Крицун та голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк. На аукціон виставили 16 живописних полотен, які за задумом мали бути викуплені та передані в дарунок Коломийській громаді. Чи вдалося задумане далі в сюжеті Тамари Приходько? Спеціально до ювілею Коломиї художник Андрій Крицун написав картини, на яких зобразив найвідоміші архітектурні пам'ятки міста над прутом. Почав працювати ще навесні, аби встигнути до 19 серпня. Я думаю, що це будуть портрети видатних коломиянів. Ми потім поспілкувалися, порадилися з Ярославом, і він каже, давай ми зробимо все-таки архітектурні пам'ятки, тому що фактажу по портретах заслужених коломиянів є дуже мало. І то, якщо є фотографії, то вже такі там в літньому віці, вони десь треті в 10-му ряді, і це так було. Ну, а Коломия, вона, я ніколи не зображав в живописі Коломию. І коли зараз я створив ряд оцих робіт, скільки я їх встиг зробити, я йду по вулиці і бачу ті архітектурні споруди, ті вулички, які я малював, і я ніколи не помічав тієї краси. Для громадського об'єднання «Покутські ініціативи» це перший великий проект. Ярослав Гнатюк каже, що усі викуплені роботи будуть передані місту і, очевидно, прикрашатимуть свіжо відремонтовану сесійну залу. Міський голова нас запевнив, що ці роботи будуть розміщені в оновленій сесійній залі, яка, в свою чергу,
і зараз відбуваються ремонти в подібному стилю, саме тому і була обрана така техніка виконання цих робіт. Підтримав ідею Ярослава Гнатюка та Андрія Крицуна і благодійний фонд «Покуття», який виділив 15 тисяч гривень на створення полотен. Та назвати аукціон вдалим організатори не беруться. Адже на захід прийшла лише третина запрошених, а із 16 робіт продали лише 7. Всеукраїнський фестиваль авто, мото, авіатехніки «Drive for Life Fest» відбувся у Коломиї. Вихідними Коломию переповнювали екстрим та емоції. На кількох локаціях авто та мотолюбителі демонстрували неймовірні можливості свого транспорту. «Drive for Life» – це молодий фестиваль, який з року в рік вдосконалюється, набирає обертів та дивує глядачів. Фестиваль починає рости, як кожне дітище, воно виростає, і я це називаю, фестиваль набирає глянцю. Всі свої помилки записуємо і ростемо. Головний організатор фестивалю зізнається, зробили масштабну роботу. Дуже важко, валимося з ніг, практично третя доба без сну. Але є дуже потужна команда, всі працюють, кожен знає чітко свою роботу. Ми всі вимучені, але це дає нам якийсь такий, знаєте, неймовірний заряд емоцій. Неймовірний заряд емоцій не тільки у організаторів, але й в учасників та глядачів. Ті, хто прийшли подивитися на відкриття фестивалю, кажуть, вражень через край. Вміння водіїв та потужність. Тужні можливості автомототехніки вражають. Подивитись і отримати драйв. Машини палять гуму і проходять ці етапи. Дивіться, скільки людей зібралося, їм це цікаво, вони хочуть це бачити. І Коломия може їм це показати. Це винагорода для всіх наших, для всієї нашої команди. У перший день в рамках фестивалю на площі Привокзальній відбулися стандрайдинг та автослалом. Головним суддею швидкісного маневрування є Дмитро Сторожук. Чоловік автоспортом займається з 2005 року. Жартує, бензин у нього в крові. Цей автомобіль – це є невід'ємна частина мене, невід'ємна частина, скажімо, навіть моєї сім'ї, тому що моя сім'я також звикла до цього автомобіля, і це, скажімо так, член сім'ї. Моя апаратура, яка буде засікати час. Кожен рік, коли я тут є, завжди задоволений. Хлопці взагалі молодці, тому що організувати в теперішній нелегкий час такий немалий фестиваль, це їм дуже великий респект. Показати фігурне водіння на фестиваль «Drive for Life» приїхали водії з усієї України. Серед них і Юлік з Чернівців. Неймовірне відчуття драйва і адреналіна. Все круто, отлично. Під час виступу водія помітно нервує Христина. Вона дружина власника сріблястого БМВ. Дуже добре, коли є якесь таке хобі. Людина себе відчуває постійно молодим і хоче більшого, і від цього і ми з ним його підтримуємо. І дуже довольні, що він себе знайшов. У перший день фестивалю відбувся і мотодрах на аеродромі малої авіації. Водії двоколісних змагалися на випередки. Кожен намагався довести, що його залізний кінь найшвидший. Володимир Зотинії пересів на двоколісний усього рік тому, до цього брав участь в автомобільних змаганнях. Каже, рівень організації надзвичайно високий, щасливий, що на Прикарпатті є куди приїхати авто та мотоприхильникам показати свою техніку. Це не простий мотоцикл, це приготовлений для такого виду спорту, як сандрайдинг, трюкова їзда. Він перероблений, я його люблю. Йде якийсь приплив адреналіну. Залізний кінь Володимира не підвів. Чоловік став третім серед мотоциклістів. Перший день фестивалю завершили святковою вечіркою та концертом. Чи не найбільше глядачі чекали гурт «Антитіла».
На Коломийському литовищі відбулися змагання з автозвуку. Це третій етап чемпіонату України Monster Sound Fest 2016. Захід проходив у рамках всеукраїнського екстрим-фестивалю Drive for Life Fest. Майже півсотні автівок визначали переможця зі звукового тиску та гучності фронтів. Monster Sound Fest – це змагання зі звукового тиску, гучності фронтів, автомобільного тюнінгу та конкурс на найгучніший вихлоп. Захід проводять вже третій рік поспіль. Заснував його у Чернівцях Дмитро Грошован. Він теж добув цього разу перемогу у Коломиї. Перше місце у групі «Бас-3». Це третій етап змагань, четвертий планується в Чернівцях зробити. О, досить такий цікавий варіант. Є ще змагання інших форматів, формати «Ема», можна поїхати в Харків, наприклад, в Київ. От, як кому до вподоби. Змагання з автозвуку на Коломийському литовищі тривали від обіду і до темної ночі. Майже півсотні автівок визначали переможця. Як учасник та головний суддя приїхав на фестиваль і Дмитро Сторожук з Тернополя. У Коломиї він уже був минулого року. Каже, фестиваль проводиться на відповідному рівні. Навіть не сподівався, що буде так багато охочих позмагатися. Сам виборов кілька нагород, але власним результатом не задоволений. Деякі там були технічні негаразди, це йде мова про мій автомобіль, мав бути трішки кращий результат, але підвів підсилювач, який мені сьогодні привезли на площадку, на жаль, не було можливості його випробувати перед змаганнями, тому так трішки не по плану пішло, але справжні автомобілісти, справжні автоспортсмени ніколи не розчаровуються, йдуть далі вперед і вперед і вперед. Цього року на змаганнях було багато новачків. Ось це товариство молодих людей приїхало зі Львова одразу на 4 автівках. Вперше на таких змаганнях, але результатом дуже задоволені. Познайомився з дуже добрими хлопцями, які мають теж гучну музику. І погуляв з ними раз-два і каже, я таке теж хочу. Все. І от прийшов тиждень, і я приїхав сюди. Дмитро Мельник – автомобіліст з Коломиї. Теж новачок. Потужність своїх сабвуферів пробував вперше. Попри це увійшов у п'ятірку кращих у класі «Суперміні». Автозвуком зацікавився, тому з часом планує удосконалювати свої вміння та силу аудіосистеми. Цікавився, готувався, робив сабвуфер для себе. Тут хлопці казали, знайомі, що можна поїхати попробувати. Ну, так, заради інтересу заїхав сюди. А ось біля цієї автівки весело та гамірно. Тут лунає музика, машина одразу привертає увагу тюнінгом. Водій – львів'янин Денис Шахов. Він постійний учасник таких змагань. Цього разу у Коломию приїхав тільки відпочити та морально підтримати товаришів. Вони з друзями мають чим похвалитися у цьому виді автоспорту. А ще хлопці дарують приємний настрій глядачам – якісним та потужним звуком, від якого волосся стає дибки. Зараз ми спробуємо відчути це задоволення, котре обіцяють нам львівські гості. Музика хороша. У нашій команді є автівка, яка має найвисокий результат в країні – 164 дБ, тонусі Аптер. А зараз я от на своїй тринашці. Тут просто приїхав музику покрутити, я на ній не виступаю, тому що це повсякденний автомобіль, який може зіграти цілий день, просто приїхати, ну, підтримати друзів, підтримати команду, ну, і людей, скажімо так, подарити улыбку і радість звичайним зрителям. Вже вечір, гуркіт двигунів та аудіосистем потихеньку спадає, спортивні змагання завершилися. Втомлений, але задоволений організатор екстрим-фестивалю Михайло Вовк. Каже, було багато форс-мажорних обставин, драйву, пилу, але майже все вдалося. Основні спортивні заходи вже закінчені. Сьогодні відбувся третій етап чемпіонату України з автозвуку. Перші в Коломиї змагання з ралі. Було дуже круто, багато пилюки, всі задоволені і дуже багато гостей з різних куточків України. Просто насправді вражені, що Коломия має свою ралі-трасу. Так само дуже круто виступали хлопці з ендуро. Це були показові заїзди. Будемо разом допомагати їм, Олегу Клапку, добудовувати ту трасу. Сподіваюся, що на наступний рік будуть справжні потужні змагання. Є моменти, які не вдалися. Окремо хотів сказати, напевно, дещо вибачитися перед коломиянами. У нас не було сьогодні параду автомобілів раритетних. Був різні на те причини були. Перше – це все-таки змагання з ралі.
Всі спортивні автомобілі були практично там задіяні, і це дуже довго все тривало, ми не могли виїхати. Раритетні автомобілі сплутали дати. І тому вийшла така ситуація, ну, буває. Так само не вийшло з повітряною кулею. Тут тільки одна причина – це фінансова. Ми не готові були потратити декілька десяток тисяч гривень для того, щоб вона просто повисіла в повітрі. А бажаючих необхідної кількості зареєстрованих, на жаль, не було. Організатори обіцяють, що будуть працювати над помилками і наступного року все буде ще краще. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. Черговий рекорд у Коломиї. Його встановили на всеукраїнському екстрим-фестивалі Drive for Life. На місцевому литовищі кілька десятків автомобілів вишикувалися на злітній смузі і склали слово «Україна». Як зізнався головний організатор Михайло Вовк, рекорд був під загрозою зриву. Чому і як все завершилося, знає Галина Досин. Анонсуючи встановлення рекорду України, організатори тримали в таємниці до останнього, що ж то буде насправді. Вони запланували, що 52 автомобілі вишикуються на злітній смузі і складуть слово «Україна». Але у стоті з'явилися труднощі. Водії, які були заявлені у списку, не приїхали. Для встановлення рекорду не вистачало 17 машин. Організатори не здалися, ведучі зі сцени запросили допомогти усіх охочих. У результаті набралося вдвічі більше автівок, ніж було потрібно. Вкотре коломияни довели, що всім гуртом можна здолати негаразди і досягти успіху. Організатор Михайло Вовк втомлений, але щасливий. Дякую всім за підтримку. Рекорд ми зафіксували. Я пишаюся тим. Я дякую всім бажаючим, які долучилися до цього, тому що він був також під загрозою. Нам не вистачало буквально 17 авто. Оголосили, люди, допоможіть, і ми були просто шоковані. Близько 100 автомобілів виявили бажання, підтримали нас. І це окрема подяка. Дуже круто. І ми змогли зафіксувати рекорд. Ми дякуємо окремо нашим партнерам, які зробили все для того, щоб цей рекорд відбувся. Подарунок від німецьких інвесторів фірма «Леоні» зробила сюрприз для наймолодших коломиян. Це дитячий майданчик у вигляді корабля. Його облаштували у парку поблизу міського озера. Чи сподобався такий дарунок маленьким коломиянам – дивіться далі. Німецька фірма «Леоні» вже не один рік працює в Україні. Вже незабаром інвестори розпочнуть свою діяльність у Коломиї. Ця міжнародна компанія виробляє кабельні мережі для автомобілів всесвітньо відомих брендів – Opel, Porsche, Audi, Lamborghini та Volkswagen. Однак лише підприємницькою діяльністю фірма не обмежується. Чимало уваги і коштів направляють на втілення соціальних проєктів, наголошує генеральний директор фірми «Леоні» Штефан Шмідт. Ми прийшли сюди, щоб відкрити нові робочі місця. Але також ми, як компанія, вважаємо себе соціально відповідальною компанією. Що краще можна зробити, ніж підтримати наших маленьких? Тому ласкаво просимо вас на наше відкриття великого майданчика. І я дуже радий, що і ви, і ваші діти будуть мати можливість провести тут час. Це не просто дитячий майданчик, а справжній парк розваг. Тут облаштовано пісочниці, гойдалки, є чимало гірок, драбинок та різноманітних ходів для непосидючих дітлахів. Урочисте відкриття Леоні парку було насправді цікавим, перш за все, для найменших коломиян. Вони аж захекавшись бігли від гірки до гойдалки, від гойдалки до гірки. Гарно тут, що корабль такий великий побудували, не як інакші майданчики, тут паруса, щоб було б прикольно, якби поставили. Гарний майданчик? Сподобався майданчик і батькам. Вони кажуть, тепер малеча матиме ще одне гарне місце для відпочинку. Все гарно, все культурно, акуратно для дітей. Подобається так. Подобається. Шарики дали. Поки все, що подобається. Все поки що дають. Безплатно. Це чудово. Ну, для дітей є, щоб відпочити, батькам провести час, щоб діти гралися, бачити пісочок. Ви прийшли з дітьми, так? Ну, бачите, бавимося у пісочку.
Вартість дитячого майданчика – близько 500 000 гривень. Це вже не перший Леоні-парк в Україні, який облаштували німецькі інвестори. Адже вони відчувають відповідальність перед дітьми, пояснює Штефан Шмідт. І хочуть зробити їхнє життя цікавішим і кращим. Ми відчуваємо, що нас тут раді бачити. І ми відчуваємо також відповідальність за вас, за ваших дітей. І це є таки одна з речей, які ми можемо дійсно зробити для вас. На урочистому відкритті дитячий майданчик подарували місту з нагоди 775-ліття Коломиї. Я дякую фірмі «Леоні» в лиці генерального директора пана Штефана Шмідта за цей подарунок. Ми розуміємо, що фірма, яка сьогодні входить в Україну своїм виробництвом, своїм заводом, в неї і так багато фінансових проблем. Тим не менше, вони пішли на такий гарний соціальний проект. Ми дякуємо, пане Штефан, дякуємо за такий подарунок. На відкритті всіх розважали герої мультфільмів, а ще більше уваги привернули поліцейські на залізних конях. Дітвора та й навіть дорослі вишиковувались у чергу, щоб зробити пам'ятне фото на мотоциклі. Ольга Гериджук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Найсильніші чоловіки України та Балтики мірялися силою в Коломиї. В рамках міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge відбулися богатирські ігри. Семеро стронгменів вражали витримкою та силою. Змагання богатирів бачили наші журналісти. Володимир Пиндос – найсильніша людина Івано-Франківщини, триразовий чемпіон області із силового екстриму. З 2014 року цей богатир непереможний. Я з Івано-Франківська родом, але в силу того, що я 5 років прожив в Коломиї, я себе відчуваю наполовину коломиянином, тому завжди виступаю за Коломию. Стронгмен каже, цього разу у Коломиї міжнародний чемпіонат зібрав найсильніших людей України та Балтії. Рівень змагань надзвичайно високий, спортсмени дуже сильні. Аби продемонструвати свою силу, спортсмени вражали видовищними силовими вправами. За змаганнями коломияни спостерігали із захопленням і, звичайно, вболівали за своїх. Області, області! Не аплодувати може тільки той, хто так може повторити. Підтримуємо учасників. Подивіться, які сильні чоловіки сьогодні в нас в Коломиї. Сильні чоловіки! Коломия їх вітає найгучнішими, звичайно, оваціями. Дуже сильні, дуже мужні. Подобається дуже. Бачити богатирську силу наших українських людей. Віталій Риндич – один із організаторів богатирських ігор у рамках четвертого етапу міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge 2016. Такі змагання у Коломиї проводить уже з 2005 року. Кожний рік вони набувають більшої популярності, і ми піднімаємося з кожним роком на вищий рівень. Цьогоріч продемонструвати свою силу могли і аматори. Найсильніших глядачі нагородили оплесками, а організатори – подарунками. Василь піднімає покришку і пробує перетнути лінію. Він піднімає покришку, і це дуже добре. Давайте підтримаємо Василя, щоб йому легше було. Серед професіоналів богатирський кубок отримав балтійський спортсмен. Благодійний пробіг єдності відбувся у Коломиї. Всі вилучені кошти організатори віддали діткам з малозабезпечених сімей для придбання канцтоварів. Хто знайшов у собі сили вранці після Спаса бігти вулицями, з найвитривалішими поспілкувалась Марина Максимів. Наймолодший учасник пробігу Даніель долатиме дистанцію у візочку, а от його спортивна матуся бігтиме за двох. Наш візочок на гарантії, тобто шасі можна повернути. Рухаю з собою свого синочка, рік і 2 місяці йому, щоб показати, що можна проводити час активно і здорово. Аби взяти участь у акції, потрібно було зареєструватися та заплатити мінімальний внесок – 20 гривень. Усього зголосилося пробігти вулицями міста понад 30 учасників. Серед них і Тетяна, якій 52. Я щоранку прокидаюся, щоранку бігаю на озері. І ось довгоочікуваний старт. Один, два, заблагодійні! Заради хорошої справи учасники бігли бруківкою повз історичні пам'ятки міста – від парку Трильовського до ратуші. Першим до фінішу прийшов Святослав. На початку було досить важко, але в кінці, як вирвалося то друге дихання, і ти вперед полетів, і ти переможеться. Дистанцію подолав і 6-річний Давид. Любов до спорту йому прививає мама, та хлопець, схоже, від цього поки не в захваті. А тобі сподобалось, до речі, бігти чи ні? Не досить. А чому? Погладко було. Благодійному забігу не завадила навіть серпнева спека. Дистанцію подолали усі учасники. Сюди!
дуже добре, коли якось спільними зусиллями можна чогось досягнути разом. І, напевно, в кожного там якась посмішка з'явиться сьогодні за день, не відчують, що зранку вони зробили щось хороше. Всі зібрані кошти організатори віддадуть дітям з малозабезпечених сімей, щоб ті могли підготуватися до навчального року. У мене є список номерів телефонів тих сімей, кому необхідна допомога. Я просто зателефоную, які у них є найбільші потреби. Дівчата продовжують, якщо ви не змогли взяти участь у пробізі єдності, до доброї справи долучитись не пізно. Організаторів можна знайти у соцмережах. Марина Максимів, Сергій Гурмак, події НТК. На Коломийщині активно підтримують гуцульську породу коней. На базі кінно-спортивного клубу «Варто» провели змагання «Гуцульська стежка». Таке спортивне свято тут організовують щороку. Як все відбувалося цього разу, розкаже Галина Досин. Гуцульський кінь, відомий як гуцулик або гуцул, це гірська порода домашніх коней, яка розводиться в Карпатах. У 1979 році гуцулики отримали статус реліктової породи і були взяті під охорону. Гуцул має дуже спокійний і врівноважений характер, навіть коли стикається з недосвідченим вершником. Вони дуже стійкі і володіють унікальними здібностями підніматися гірськими стежками, дуже обережно, високо піднімаючи передні ноги, легко долаючи перешкоди. Живуть до 30 років, у віці понад 20 зберігають здатність до розмноження. Фахівці стверджують, тривале розведення, часто безсистемне, з використанням малоцінних жеребців, призвело до ослаблення конституції цієї породи. Зараз в Україні існують 7 племрепродукторів з гуцульської породи, зокрема і Коломийський клуб «Варто». У нас на даний час відновлюється база, тому що база запущена дуже сильно була. Ми спробували відновити її і почало дуже багато займатися діток. Від 6 і вище. Абонемент у нас коштує для діток, і хто не вміє ще їздити на коні, він собі може придбати абонемент за 750 гривень, 10 занять по одній годині на протязі місяця. У нас 18 коней, хоч різної породи. Тракін кокс кінь, угорська спортивна порода «Свобода» від 15 тисяч доларів. 15-20. Кчугуцу у нас плідник «Малахіт» 50 тисяч доларів його ціна. На підтримку породи у клубі щороку проводять змагання «Гуцульська стежка». Це випробування, які включають в себе природні та штучні перешкоди. Наприклад, кладку, лабіринт, хвіртку, низький перехід, крутий спуск, перехід через річку, вітролом. На Вартівському манежі – перші старти. На конях – юні вершники від 7 до 12 років. Оля приїхала з Чернівців. У цьому спорті вже 2 роки, каже, познайомилася з кіньми випадково, а захопилася, напевно, на все життя. Спілкування з твариною – це, по-перше, жива істота, з нею цікаво, і ти знаходиш в цьому частинку себе. Люди, які це подобається, які хочуть цим займатися, вони знайдуть улюблене коня, вони побачать в цьому певний сенс. А от коломиянка Анастасія Пристач уже досвідчена вершниця. Кінним спортом займається 4 роки. Це її 3-тє змагання. Особливо до вподоби конкур. Каже, успіх у змаганнях залежить не тільки від вершника. Готовність тварини теж впливає. Ось, наприклад, сьогодні у її партнера чомусь норовливий настрій. Вона окремо налаштовує коня на потрібний темп, але не все так просто. Ви маєте один одного відчувати, без взаємодії, без довіри у вас нічого не вийде. Старатися, перше ви його сідлаєте, ви за ним доглядаєте, це вже плюс якийсь дає. Потім ви їздите, змагання, бачите, як кінь до вас відноситься, як ви до коня привикаєте, чи може не складається характер. Успіхами донечки пишаються батьки. Аби підтримати, навіть купили власного коня. Обходиться таке задоволення недешево, але результат того вартий. Кажуть, цей спорт неабияк впливає на здоров'я Анастасії. Вона ще підліток, але завдяки заняттям має правильну поставу, росте стрункою красунею. Важливо, що тренери найперше на заняттях вчать правильно падати з коня, аби не нашкодити здоров'ю. З малого віку ми займаємося кінним спортом. У нас прекрасна спина, прекрасна осанка, дитина здорова, дитина спортивна, дитина зайнята, я вважаю, що тим, чим треба. І ми дуже задоволені. Ми будемо продовжувати, ми вже маємо власного коня.
Тренери кажуть, що коні – це не тільки вид спорту, а й відмінний відпочинок. Верховою їздою можна займатися людям будь-якого віку. Аби дізнатися, з чого починати, треба проконсультуватися у фахівців. У клубі «Варто» можна отримати необхідні навички з професійним інструктором або ж просто насолодитися красою величних тварин. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. І це все, що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Значно більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Бажаємо вам гарних вихідних. До зустрічі у понеділок.